Ай, Шерчик, Шерчик. Шерчик, Шерчик, ходи сюда. Едь, едь. Едь. Фу. Так, это Иза. Яны могли вообще не жить. Им был присуд такий. Та собака, которая вырастила их терьер у нас невеличкий была Сильва, и она могла и в вольер зайти, и могла их как бы, не боясь до их подходить. О, бачите? Олесь, руки. Ну, как бачите, все чудовно. Это самые деликатные живёлины. Тихо, тихо. И их выпускали на прогулку. Вот там где-нибудь идешь, и они тебе зауважат, из горы несутся, этих четверо, для того, как выказать тебе свое счастье. И вытримать весь всплеск их этих ширых эмоций, это было тяжко. Ну, тогда треба их просто вот так валить на землю. Ляж, ляж, вот так вот. Положить его треба на землю. І от можете собі уявити, що і ви його з таким оскалом, і він так само до ласки вельми охочий. Вот так вот. Гляньте. Ну і ти думаєш, що ми повинні всі жити щасливими, да? І для цього так нам много дадено в цьому житті. Треба це просто все зауважити. Ой, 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 і ти тут. І ще во що ми віримо, що всі справи повинні робитися щиро. Іначе вони не будуть давати чоловіку ні щастя, ні задовольнення. Что дотычить этих шерых драпежников, на которых столько повешено всяких плеток и баек, нас яны уже переконали в своей отданности и удячности. Ось, так что треба верить не только волкам, а людям треба верить. И тогда вокруг нас и з'являются такие люди, которые отдают нам то, что посылаем мы им. По житті були такі ситуації, коли мене пытались переконати, що нема сапраўдного сяброўства, нема сапраўдных адносін у сім'ях. Вот. Ну, напевно, нейкая вера закладена на генетичному уровне. Это не моя заслуга, это нечто было такое. Ну, вот як мене не пытались учить життю, що там, ну, треба бути трошки розумніше, не все казати мужу, не все казати близьким, ось, ніде кого-то використовувати. Ну, певно, як волку, от за тому, не глядячи на його моц, закладена ось ця от щирість у відносинах, яка закладена на цьому маленькому зрості щенячим. Він удячний за те, що його виховали. Життя дало можливість переконатися, що можна дочекатися тих відносин, тих людей, у яких ти віриш. Ось. Хотілося б, щоб і діти наші на цю віру мали життєве переконання. Положити його треба на землю. І от можете собі уявити, що і ви його з таким оскалом, і він так само до ласки вельми охочий. Вот так вот. Гляньте. Ну і ти думаєш, що ми повинні всі жити щасливими, да? І для цього так нам много дадено в цьому житті. Треба це просто все зауважити. Ой, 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 і ти тут. І ще во що ми віримо, що всі справи повинні робитися щиро. Іначе... Ай, Шерчик, Шерчик. Шерчик, Шерчик, ходи сюда. Едь, едь. Едь. Фу. Так, это Иза. Яны могли вообще не жить. Им был присуд такий. Та собака, которая вырастила их терьер у нас невеличкий была Сильва, и она могла и в вольер зайти, и могла их как бы, не боясь до их подходить.
Бо по житті були такі ситуації, коли мене пытались переконати, що нема сапраўдного сяброўства, нема сапраўдных адносін у сім'ях. Вот. Ну, напевно, нейкая вера закладена на генетичному уровне. Это не моя заслуга, это нечто было такое. Ну, вот як мене не пытались учить життю, що там, ну, треба бути трошки розумніше, не все казати мужу, не все казати близьким, ось, недзе кого-то використовувати. Ну, певно. О, бачите? Олесь, руки. Ну як бачите, все цудовно. Это самые деликатные живёлины. Тихо, тихо. И их выпускали на прогулку. Вот там где-нибудь идешь, и они тебе зауважат, из горы несутся, этих четверо, для того, как выказать тебе свое счастье. И вытримать весь всплеск их этих ширых эмоций, это было тяжко. Ну, тогда треба их просто вот так валить на землю. Ляж, ляж, вот так вот. Чи яны не будут давать человеку ни счастья, ни задовольнения. Что дотычить этих шерых драпежников, на которых столько повешено всяких плеток и баек, нас яны уже переконали в своей отданности и удячности. Ось, так что треба верить не только волкам, а людям треба верить. И тогда вокруг нас и з'являются такие люди, которые отдают нам то, что посылаем мы им.